Бажаю здоров'я. Доброго дня. Доброго дня. Цілодобово працюють боліти за отримання направлення викликів на безпосередньо здоров'я. Це безпосередньо диспетчерська центрі, яка отримує від громадян виклики. Далі диспетчерська відділ госпіталізації. Кожну хвилину, кожну годину, кожного дня ви рятуєте людське життя, і дійсно, поки швидка їде, у людей є надія, є віра в те, що всіх наших найдорожчих ви зможете врятувати, тому що ви знаєте, як це робити. Тому сьогодні, під час війни, звісно, ваша робота, вона є надзвичайно такою важливою для людей, і дійсно є вірою в те, що все буде добре, ви цю віру даєте. І не дивлячись на кулі, не дивлячись на вибухи, ви сідаєте в машині, їдете до людей, рятувати їх життя. Дякую від себе особисто, від уряду, від президента України. Дякую вам. Шановні медичні працівники, за самовіддану та високопрофесійну працю у особливий час цінним подарунком, годинником від прем'єр-міністра нагороджуємо. Подосовська Анна Ігорівна, перша з медицини невідкладної стані. Дякую вам. Жила Марина Сергіївна, лікар з медицини невідкладних станів. Маков Віталій Віталійович, лікар з медицини невідкладних станів. Довгомут Євгеній Миколаєвич, брат медичний станції швидкої та невідкладної медичної допомоги. Півень Марія Володимирівна, сестра медична швидкої та невідкладної медичної допомоги.